Так, шановні, в мене трошечки перерва. Закінчив я бити коли на теплицю останню, там, де в мене ще не підв'язано перці. І прийшли в мене думки, що я не записав відео про кабачки. Другу вибірку ми зробили кабачків буквально вчора, і сьогодні вони вже були на ринку. Я хочу нагадати, що посіяли кабачок без полива 6 червня і вже 20-го. 19 чи 20 липня ми мали перший збір, десь 600 кілограм. Наступний збір, мабуть, був 800 кілограм. Да, десь 800, в районі 800 кілограм. Через 6 днів. Для себе я зробив висновок, що краще обдурувати раз в 3 дні, тому що 6 днів трошки поганенько. А чого я аж 6 днів не рвав? Тому що прийшов холод вночі, було 10-12 градусів. І я зараз посіяв пекінську капусту і туди приїжджаю кожен вечір, поливаю її, вона під агроволокном, для того, щоб вона рясно взійшла. І дивився, маловато було кабачка. Але поїхав вчора і багато ми вибрали, виходить 800 кілограм. Сьогодні, якщо перший збір було 16 бананок, були такі сильно переросші, і маленьких 16 бананок було, тобто разом там 30 чи 30 з копійками штук, то цей другий збір вже був, 16 було ідеального, і десь до 20, було такого не кабанів, тобто переважно більший за стандарт, але не переростки. Ну і бананок десь 7 з цих 16 було таких, що вони через те, що в нас немає дощів вже 2 неділі, вони як-то наполовину сформувались і далі такі, як-то присохли чи як, непонятно, такі, не кондиція. Але десь 4 гривні, 4-5 гривень це не кондиція, 10 гривень ідеальний кабачок, це в роздріб. Що в роздріб, що оп, у нас стоїть однакова ціна. І 8-7 гривень це цей трошки більший за стандарт. Получається не кабани, ну трохи більший за стандарт, але такий рівненький, гарний. Ви можете побачити, буде прем'єра, вже є прем'єра на каналі цього відео. Там написано воно так, 120 кілограм на добу. Я порахував, що за 6 днів десь по 120 кілограм за день наростало. Це з 2000 кущів. Продали ми третину, і це непоганий результат. Хоча хочу всім нагадати, що зараз, як то кажуть, коли ми вийшли на ринок, знаєте як, торговля була вчора, кажуть, на базарі, і буде завтра, сьогодні немає. Так само ми вийшли з кабачком і казали нам, ну, мої оптовики знайомі, що коли був кабачок в ціні, там 25, 35, 20 гривень, то кабачок шукали, там 30 гривень. А як кабачок став 10, 15, 17, до речі, зараз розниця на базарі 10, десь тако 12, 17 гривень, 15, але люди продають так, 2 ящика, 3 ящика максимум. Свої, хто люди там приходять з торбинками, там пакетами в кабачок, то ясно, вони ставлять 8-10 і в принципі продають. Ну і ми продали, непогано. Я думаю, що до 100 кілограм, ні, не до 100 кілограм, десь до 200 кілограм ми сьогодні продали. Ось так. Тому є ще в нас третина. Якраз я собі побачив, що раз в день, раз в 3 дні будемо їхати рвати. Як він буде давати, будемо бачити. Дуже надіюся, що він буде постійно, хоча б місяць, а то і 2 родити. Хоча дощів немає, я не знаю, як воно буде далі, тому що кукуруза в поганому стані, помідора теж в поганенькому стані, тільки дощ пройде, все рясне, гарне росте, тільки немає дощу, таке все зачухане, замоцькане, як в нас кажуть місцеві. Ну ось так. Не знаю, як воно буде, але поки бачу, що з кабачком все окей. Як буде далі, я буду старатися знімати відео. Гібрид ми вирощуємо Ардендо. Перший рік, в принципі, отакий нам порекомендували. Перший рік садили кабачок. І я бачу, що кабачок це реально нормальна така річ, яка дасть фору огіркам, дасть фору різним культурам. Але головне вчасно, головне не на опт, старатись по можливості самим продавати. Тому що якби я працював на опт, то я би просто їх зараз перефризував. Або просто би так і лишив і все. Тому що на опт він не йде в нас, в нашій місцевості. От просто не йде. Навіть якщо ти ідеальний вивезеш, хоч я не знаю, що будеш робити, хоч на колінах його продавати, його не беруть.
тому що його брали, коли він був в ціні, десь кінець червня, початок липня, а ми вийшли 20 липня. Тому ось так, такі тонкості розповідаю вам, дуже важливі. Але якщо є своє місце, то спокійно до 200 кг в день можна продати. Це в поганий день, я так собі рахую. Або в звичайний день. Зараз взагалі не зрозуміло, коли базарний, коли не базарний. Ну ось так. Добре. Дякую за увагу, дякую за велику активність. За останні буквально 3 дні 500 підписчиків. Я дуже вам дякую. Хочу нагадати, що за 2 роки я набрав там 3 чи 4. А за останні місяці я набрав ще більше 3000. Тому дуже вам дякую за активність, за лайки, коментарі. Якщо ви стабільно дивитесь мої відео і заходить вам контент, обов'язково підписуйтесь, тому що для вас це безкоштовно, а для мене це великий бонус, бо тільки YouTube бачить під моїми відео коментарі, лайки, підписки, зразу рекомендує. І мені приходить таке сповіщення, що ваші відео подобаються людям, тому зростає YouTube, більше рекомендує їх в рекомендаціях. Тобто безкоштовна реклама YouTube моїх роликів. Ну ось так. А з цих відео я можу отримати настанови, наприклад, напишіть, будь ласка, якщо є у вас можливість, які ви вирощуєте гібрид і бажано в кількостях. Тобто 1000, 2 гектар, там, пів гектара. Я вирощую Ардендо і чув там ще за декілька, але поки що ним задоволені. Тому ось так, шановні, підтримуйте, дякую, всього найкращого, миру для всіх і перемоги для України. Пока.